Доброго вечора, як завжди у цей час вас вітає наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Завтра жителі Новополтавки обиратимуть депутатів та голову своєї територіальної громади. Та більшість людей про вибори і не здогадувались. Докладний матеріал – далі у випуску. А скільки кандидатів на посаду голови громади? Я не знаю точно. По області продовжують з'являтися рибоохоронні пости. Силами місцевих жителів та співробітників Державного рибагентства такий пост відтепер діятиме в Єланці. Ми ще тут зробимо ставні, тому що в прошлому році нам за нашу активну роботу сторожку спалили. Ми вимушені були построїти таку, щоб не палилася. Миколаївському тролейбусному руху 50. Подію відсвяткували парадом екологічного транспорту та тортиком у вигляді тролейбусу. Длинний путь. 50 лет. За это время троллейбусное депо и троллейбусное движение переживало взлеты, падения. Далі про ці та інші події докладніше. Центральна виборча комісія призначила на неділю 29 жовтня вибори у 202 об'єднаних територіальних громадах в усіх без виключення областях України. В Миколаївській області голосуватимуть жителі лише однієї – Новополтавської ОТГ у Новобузькому районі. Рік тому в одну громаду тут вирішили об'єднатися дві сільські ради – Новополтавська і Шевченківська. Це 7 сіл, близько 3,5 тисяч мешканців. В Миколаївській області 29 жовтня вибори проходять лише в одній – Новополтавській об'єднаній територіальній громаді у Новобузькому районі. Рік тому в одну громаду вирішили об'єднатися дві сільські ради – Новополтавська і Шевченківська. А це 7 сіл і близько 3,5 тисяч мешканців. Щоб зробити розвиток, допустимо, громади, ми вирішили об'єднатися. Так, як показала практика, що які громади пооб'єднались, вони мають перспективу, приймають участь в всіх програмах, в проєктах, і виділяються кошти на розвиток, і села розвиваються. Може бути, пожили так, поживемо по-другому. Може бути, хуже не буде. Люди все одно, як кажуть, стремляться к лучшому. Тому, я думаю, може щось зміниться і буде краще. На селян тут чекає непростий вибір, адже на 14 депутатських міст у сільській раді претендують 65 кандидатів. А от стати головою об'єднаної територіальної громади тут мріють аж 7 претендентів. Та як виявилось, за день до виборів більшість новополтавців не тільки не чули про програми кандидатів на посаду голови сільради, а навіть не знають всіх бажаючих зайняти це крісло. А скільки кандидатів на посаду голови громади? Я не знаю точно. Чи знаєте ви всіх кандидатів і скільки їх на посаду голови громади? 5. А насправді 7. А насправді 7? Цих я не знаю. Та може статися так, що ці вибори взагалі визнають недійсними, адже ще місяць тому діючий новополтавський сільський голова Юрій Медведєв подав позов до суду, в якому звинуватив Новополтавську виборчу комісію в тому, що виборчі округи тут наділили непропорційно. Мовляв, на одних округах по 80 виборців, а на інших понад 400. А це вже порушення законодавства. І вийшло, що в Новополтавській сільській раді 860 виборців, грубо я беру так, виходить 2 депутати, а там Шевченкова один, допустимо, 500 виборців, на них виходить 4 депутати. Ну, неправильний розподіл. Натомість голова виборчої комісії впевнена, вони зробили все правильно. Розподілили ми однаково, тому що перед цим було 14 округів, незалежно, що там менше кількість виборців у Шевченківській сільській раді, там також було 14 округів, і раніше, перед цим. І в Новополтавській було, що більше виборців, і теж 14 округів. Все всіх устраювало. Та суд став на бік Юрія Медведєва, і позов його задовольнив. Втім, виборча комісія залишила все, як було, бо, кажуть, рішення отримали запізно, вже після 4 жовтня, коли були зареєстровані усі кандидати. І до дня виборів вже просто не встигли б щось змінити. Рішення суду не виконали, тому що, якщо його виконати, треба повністю реєстрація усіх кандидатів. Це дуже велика робота. Тепер поки що діючий голова сільради має намір подати заяву до прокуратури. І чи не стане наслідком такого розгляду скасування виборів Новополтавській ОТГ, поки що ніхто сказати не може. У Миколаєві розпочала роботу всеукраїнська школа зі здійснення місцевого самоврядування. Понад 50 студентів міських вишів прослухали перший етап тренінгу, який відбувся в сесійній залі міської ради.
тренінг розбили на два етапи. Під час першого учасників навчатимуть майстерності професійного спілкування з аудиторією. Сьогодні я навчу наших молодих спеціалістів, лідерів, будущих наших політиків, а також общественних деятелей ефективному публічному виступленню. Дело в тому, що навик публічного виступлення – це обов'язкова черта будь-якого успішного чоловіка. Другий етап тренінгу передбачає моделювання засідання сесії міської ради, під час якого учасники можуть спробувати себе в якості представників будь-якої гілки влади. Школа в першу чергу направлена переважно на студентів, які цікавляться місцевим самоврядуванням. Тобто це можуть бути студенти-правники, студенти-політологи, а також інші студенти, яким просто небайдуже місцеве самоврядування і реформи, які відбуваються на сьогоднішній день в цій сфері. 60 учасників заходу, вислухавши теоретичну частину, випробували набуті навички ефективного спілкування з аудиторією на практиці. У нас тут дуже високий рівень організації, дуже класні спікери, ребята заінтересовані, ребят много. І найголовніше, що це дуже хороша цільова аудиторія, будущее нашого міста. Другий етап школи зі здійснення місцевого самоврядування відбудеться вже завтра. В моделюванні засідання сесії міської ради братимуть участь представники влади. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині відкрили вже третій рибоохоронний пост. Споруда з'явилася внаслідок спільної праці місцевих жителів та представників Державного агентства рибного господарства. Побувала в Єланці наша знімальна група. Необхідність встановлення стаціонарного рибоохоронного посту виникла через браконьєрів, які беззупинно про себе нагадують, наголошують місцеві рибалки. Ми ще тут зробимо ставні, щоб, тому що в прошлому році нам за нашу активну роботу сторожку спалили. Ми вимушені були построїти таку, щоб не палилася. Ну, ми ще зробимо на вікна ставні. І ці хлопці, які патрулюють водойму, вони ж будуть і придивлятися. Відтепер в новому приміщенні рибоохоронного посту є все необхідне для комфортного чергування, починаючи від ліжка та пічки, закінчуючи столовими приладами. Ці пости – це впервые наша инициатива, вообще никогда до этого не было ничего подобного. С общественностью рыбоохранные органы никогда ничего не открывали. И мы открыли в этом году пост первый в Александровке, второй в Новопетровском и третий вот в Еланце. Переваги стаціонарного посту відзначають і самі представники рибоохоронної інспекції. Такі пости дають перепочити після рейду. Є змога написати акти безхозного майна чи з порушником написати протокол, відпочити, поспати пару годин. Тепер на пості чергуватимуть цілодобово одночасно дві людини в три зміни. Особлива увага приділяється періоду нересту. Так як ми громадська організація, ми не маємо повноважень наказувати цих браконьєрів. Ми тільки забираємо їхні браконьєрські снасті. Ну так. Трохи їх пужаємо, а повноважень особливо наказати ми не маємо. У місцевих рибалок є ще й пересувний рибоохоронний пост. Також левову частку виявлені браконьєрів відіграють засідки. Але чоловіки наголошують, що цей пост – лише початок у боротьбі громадськості із зловмисниками. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Далі про ситуацію в зоні проведення антитерористичної операції. Там за добу двоє поранених та 19 порушень перемир'я. Про це звітують у прес-центрі штабу АТО. На Приморському напрямку, який за останні декілька днів опинився в епіцентрі протистояння, противник все частіше застосовує озброєння, яке заборонено мирними домовленостями. Так вчора в день упродовж декількох годин бойовики обстрілювали з артилерії калібру 122 мм, 82-мм мінометів, кулеметів наші позиції неподалік Широкіного. Українські воїни вогнем із піхотного озброєння відповідали ворогу. Унаслідок цього протистояння отримав поранення один наш воїн. Українські військові не тільки воюють, а й влаштовують свій побут на передовій. Тут, на цьому посту, все построєно руками личного составу, до 10 чоловік. Ні одна одиниця інженерної техніки тут не працювала, тільки люди, лопати, їх ентузіазм і бажання. Підготували до зими і бліндажі, утеплювали стіни, зробили приміщення більш затишними. Так, дров хватає, буржуйка ось. Палюється. От тут кроваті сплять. Всі ми тут спимо. Так, все є. Одяг, рукавиці, все є.
Дональд Трамп оголосив у США надзвичайну ситуацію у зв'язку з опіоїдною кризою. У Франції дефіцит масла, англієць 30 років робив зі своєї дачі Венеціанський палац. Про ці та інші події дивіться далі в огляді світових новин. У східному кабінеті Білого Дому президент США Дональд Трамп оголосив екстрену ситуацію у сфері охорони здоров'я у зв'язку з опіоїдною кризою. Він підписав декларацію, яка дасть змогу перерозподілити бюджетні кошти і зняти деякі законодавчі обмеження для боротьби зі зловживанням опіоїдами. Ми подамо до суду на людей і компанії, які шкодять нашим людям, і це станеться вже дуже скоро. Надзвичайну ситуацію президент оголосив на тлі дедалі більшої кількості смертей від передозування наркотиками. За статистикою, в Америці від цього щодня помирає понад 100 осіб. Дональд Трамп планує скасувати обмеження на кількість людей, які можуть лікуватися від наркотичної залежності в реабілітаційних центрах за програмою Medicaid. Він також хоче залучити до вирішення проблеми всі медичні і федеральні установи. Занадто довго ми дозволяли наркотикам спустошувати американські будинки і міста. Заради наших дітей і нашої країни ми повинні зробити все можливе, щоб позбутися цієї національної ганьби і людської трагедії. Ми повинні зупинити незаконний потік наркотиків усіх видів у наші громади. Надзвичайна ситуація триватиме 90 днів. Після цього її можуть продовжити. Додаткові кошти для вирішення проблеми поки не виділили. Замість цього планують раціональніше використовувати вже наявні фонди. До того ж, чиновники закликали Конгрес під час обговорень бюджету на наступний рік розглянути й питання збільшення обсягу надзвичайного фонду системи охорони здоров'я. Для президента тема наркотичної та алкогольної залежності є особливо болючою. Його брат Фредерік колись помер від алкоголізму. Через це Дональд Трамп повністю відмовився від спиртного. Ніжні круасани, які так полюбляють у Франції, дедалі більше дорожчають. Причиною став дефіцит, а отже і подорожчання масла в країні. А круасани ж на чверть складаються із цього продукту. У цій паризькій пекарні смаколики поки що не подорожчали. Однак власник каже, що можливо до Різдва ціни все ж доведеться підняти. Наближаються свята, починаються передріздвяні клопоти. Для різдвяних пирогів потрібно багато масла. Якщо ціни не знизяться, ми теж будемо змушені їх підвищити. Але подорожчання круасанів – це ще півбіди. Полиці супермаркетів, де має лежати масло, спорожніли. Дефіцит масла виник із різних причин. Через низькі оптові ціни на молоко багато ферм закрилося. Решта ледь виживає, потрібно віддавати кредити. Купувати молодих корів немає за що. Унаслідок цього обсяги виробництва молока знижуються. Водночас попит на молоко та вершкове масло у світі зростає. Раніше масло вважали шкідливим продуктом, ніби через нього в крові підвищується рівень холестерину. Однак кілька років тому вчені заявили, що помилялися. На центральній вулиці Миколаєва відбувся парад тролейбусів. Подію приурочили до 50-ї річниці з моменту запуску екологічного транспорту в місті. Що підготували комунальники для жителів, бачили наші кореспонденти. Тролейбуси вишукались у колону на території одного з депо. Кожен з транспортних засобів представляв окрему марку, тип та рік випуску. Загалом в колоні 8 одиниць рухомого складу. Длинний путь 50 років. За це час тролейбусне депо і тролейбусне движення переживало взльоти, падіння. Зараз возрождається, як кажуть, депо в зв'язку з отриманням подвіжного составу. Для пасажирів підготували низку розважальних програм, які варіювалися від екскурсій тролейбусними маршрутами до візуальних оздоблень кузовів громадського транспорту. Ну, маршрути різні. Це тролейбус ЗІУ-9, старий, багато років прослужив у Миколаєві. І буде екскурсія любителів електротранспорту, а в першу чергу буде як парад.
Колона проїхала по проспекту Центральному, на вулиці Садовій тролейбуси повернули на Велику Морську, після чого зупинились для урочистостей на розі вулиці Соборної. Вже тут містяни отримали інформацію про роботу депо від водіїв та технічного персоналу. Серед представленого транспорту є й найстарший тролейбус 1974 року випуску. За його кермом – Василь Довженко. Він працює водієм рогатого понад 50 років та є найдосвідченішим у Миколаєві. Ну, это троллейбус грузовой, тягач. Он, если на линии приехали, посмотрели, допустим, по электричеству или смогли сделать, троллейбус или едет на линию, или едет в парк сам. А если нет, то мы, значит, буксируем, берем на буксир и затягиваем в депо. Також на Соборній перехожим дали можливість взяти участь у вікторинах, під час яких розігрували проїзні квитки та білети до кіно. Не обійшлося і без частувань. Миколаївців пригостили тортом у вигляді тролейбуса. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А в Палаці культури «Молодіжний» сьогодні грали духові оркестри. На професійний конкурс оркестру «Звуки чарівні» з'їхалися колективи з усієї Миколаївщини. Захід присвячений вигнанню нацистських окупантів з України. Заявки на конкурс подало 16 колективів. Саме стільки духових оркестрів та ансамблів є в нашій області. Серед учасників багато дітей. Вони виступають як в окремій категорії, так і в складі змішаних оркестрів. Богдана привела до музичної школи мати. Обрав кларнет через його звучання. А от грати подобається саме в складі оркестру. Тому що це колектив, і з ним отримуєш більше драйву. На конкурсі Богдан виступає у складі ансамблю «Фестиваль» Доманівського будинку культури. З 2004 року працює наш колектив на базі районного будинку культури, а також активну участь приймають діти дитячої музичної школи в нашому колективі. Сьогодні ми будемо на конкурсі виконувати «Орача марш» і «Бобана Марковича хора». А колектив грає різнохарактерну музику, різножанрову. І популярну, і естрадну музику, і класику. А поки учасники готувались до виступів, для їхніх керівників у холі Палацу культури «Молодіжний» майстер-клас давав військовий оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади. Учасники конкурсу повинні були зіграти два твори – марш та двір за власним вибором. Тут обмежень у жанрах не було. Розпочали конкурсну програму дитячі колективи. Виступи конкурсантів оцінювало журі. До речі, для його голови Зіновія Буркацького, який приїхав до нас з Одеси, цей конкурс непередбачуваний. Він не чув до цього часу жодного колективу. Я вперше, от, і в цьому є інтрига конкурсу, мене запросили, я нікого не знаю, і тобто, надію, що буде все чесно, колеги журі правильно оцінить конкурсантів і переможців виявить. Організатори конкурсу поставили собі за мету не тільки визначити кращий колектив. Сьогодні підтримка саме цього жанру дуже важлива. Дуже приємно, що сьогодні вновь створених ОТГ. З'явилися такі духові оркестри, але проблема є та, що нема сьогодні іще й керівників. Ви знаєте, військових за два роки стало 8 вже. Два нових оркестри з'явилися в наших об'єднаних територіальних громадах. Повертається жанр духової музики назад, і це дуже приємно. Кращим підтвердженням, на думку організаторів, є виступи конкурсантів. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 40 дітлахів, співи й танці. У Вітовському районі відбувся фестиваль «Зіркова країна». Хто став переможцем та які призи чекали на учасників, знає Євгенія Голубова. Зажигаю, що дарувалася ще ліч нам з тобою, щоб люди кожен вечір замічали, як ми зажигаємо. Фестиваль для дітей з Вітовщини організовують в 12-те. Вік учасників – від 6 до 16 років.
Даний фестиваль, він є своєрідним зрізом усіх напрацювань, надбань протягом року в сфері вокального, вокально-інструментального дитячого мистецтва у Вітовському районі. Адже сьогодні ми побачимо представників майже з кожного населеного пункту Вітовщини. Це і окремі виконавці, і ансамблі, і невеличкі хорові групи, і вокально-інструментальні ансамбли. Організатори розповідають, фестиваль зближує дітей між собою та дозволяє отримати головне – задоволення від улюбленої справи. Наші провінційні дітки, вони трошки обділені, мабуть, такими заходами, які мають у містах, там, в обласних центрах. Тому в нас така ідея колись зародилась, щоб дати можливість дітям виступити на великій сцені, на гарній апаратурі, поспілкуватись, побачити друг друга і принести задоволення собі і своїм друзям. Серед учасників і Михайло Кім. Хлопець вже вдруге бере участь у фестивалі зі своїм інструментальним вокальним гуртом «Маскарад». Розповідає, хвилюється, проте впевнений у перемозі своєї команди. Ми виступаємо у цьому місці вже другий раз. Будемо грати дві пісні – це «Україна» та «Ла-ла-ла». Ми вибрали пісню «Україна», бо треба грати одну пісню по тематиці України, а друга, бо вона весела. Аліна Мірча теж вдруге бере участь у зірковій країні. Минулого року її виступ не справив враження на журі, але цього разу дівчина націлена лише на перемогу. Для мене суперники деякі бувають сильні, тому що у них дуже хороші голоси. Я буду виконувати пісню «Я бажаю вам усім». Вона дуже весела і можна під нею дуже танцювати весело. Переможці отримали дипломи і відзнаки, а також подарунки, тож жоден з учасників не залишився без уваги. А вже наступного року організатори пообіцяли влаштувати більш масштабний фестиваль, до участі в якому запросять юних артистів з інших областей України. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві відкрився чемпіонат України з шахів. Він дав старт кваліфікаційному фестивалю «Миколаївська осінь». Це змагання для дітей різних вікових категорій. Таким чином, юні гросмейстери мають можливість показати свій рівень професійному журі та отримати новий досвід гри з суперниками. Відкривали чемпіонат найменші його учасники – діти віком до 10 років, Емілю Галишеву – 7. Він відвідує шаховий гурток лише місяць, але сьогодні отримав перемогу, вигравши партію у більш досвідченого суперника. Мене навчив грати дідусь Юра, потім мені мама купила книжку по шахматам, а потім ми знайшли стару книжку «Лені Фіш. Перша книга шахматиста». У змаганнях беруть участь як новачки, діти віком від 5 років, так і досвідчені гравці, учасники і призери чемпіонатів України. Це традиційний турнір, так називаємий канікулярний. Зараз діти пішли на канікули, школьники і наші воспитанники нашої шахматної школи. І традиційно 4 рази в рік ми проводимо такі великі масові турніри, на яких діти повищають свій спортивний рівень. У змаганнях беруть участь близько 200 дітей. Це боротьба не лише за першість. Юні шахісти підтверджують розряди і отримують досвід, якого не набудеш під час відвідин гуртка. По результатам турніру победители получат новые спортивные разряды, повышение в классе. И таким образом улучшают свои позиции в рейтинге. Вот, и растут к новым вершинам, ведь у каждого из них, наверное, стоит цель стать чемпионом мира, поэтому они стараются сегодня. Чемпіонат триватиме до 5 листопада. Наталія Якобсон, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І вже цієї ночі не забудьте перевести ваші годинники в Україні в ніч з 28 на 29 жовтня. О 4 ранку за київським часом відбудеться перехід на зимовий час. Це означає, що годинникові стрілки слід перевести на 1 годину назад. Про це йдеться на сайті Міністерства економічного розвитку і торгівлі. А саме введення літнього і зимового часу передбачено постановою Кабінету міністрів України від 13 травня 1996 року про порядок обчислення часу на території України з урахуванням порядку обчислення часу, що діє в країнах Європи. Уряд України постановив запровадити на території країни такий порядок обчислення. Час другого часового поясу із переведенням щорічно годинникової стрілки в останню неділю березня о 3 годині на 1 годину вперед і в останню неділю жовтня о 4 годині на 1 годину назад.
І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти, а наша інформаційна служба не перериває на цьому свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області, та намагаємося першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі. Приємного продовження вихідних.